Так, пів восьмого ранку, перший корпус академії, перший корпус, другий корпус, зараз покажу. Це меморіальчик, тут пам'ятають. Дорогу туди вниз постелили, що то за дорога, один Бог знає. Підемо до другого корпусу. Не знаю чому, але мені чогось другий корпус подобався. Другий корпус. Гарненький. Гарненький. Ця дорожка, яка йду, так і була. Так ніби все таке саме. Але дивіться. Другий корпус. Подивимося, що тут. Пам'ятник архітектури, побудований в 31-му році. Так? Агрохімічний інститут в 31-му році. Агробіологічний факультет. Хай буде і так. Але ми тут, у нас тут були деякі пари. Не знаю, ще раз кажу, ну, в мене з цим корпусом приємні асоціації. Гарно. Гарно. Так, другий, підемо далі. Підемо до третього. Бачите, там далі третій. Отут був невеличкий пустир. Пустир, щось таке. Бачу, щось тут посадили. Щось тут посадили, чи щось таке. Зараз побачимо. Що тут прочитати важко? На честь заснування Всесвітнього... Що там? Установи вищої аграрної освіти і дослідження для сільськогосподарського. Київ, 98-й рік. Фундатори. Щось заснували, але самі не знають. Воно вже тут бур'янами заросло. Ну, бур'янами не заросло, але, скажімо так, пилом пропало. Що це? Ну, саме місце непогане таке. Аби ще якусь лавочку посадили, чи що, не зрозуміло. Цільове призначення. Ну, тут був взагалі пустир, хто пам'ятає. Гарненько? Гарно. Гарне дерево. Ну, все, йдемо до третього корпусу. А це по дорозі. Отакий був ліс. Який він був, такий залишився. Щось підросло. Бачите, викидають тут сміття. От, як ви викидали тоді, так і зараз. Отут все викинуте сміття сюди. Ліс тут гарний. Це зараз національний парк. Може, завдяки цьому він і лишився. А там би було б. Вирізали б. Чергову рубку зробили б. Чергове вродство. А так? Шикарний ліс, шикарний. Як тут пташки співають, як в раю. Це ми приходимо до третього корпусу. Ну, скажімо так, порядок тут ідеальний. Отут по ліву сторону, де оці канни і можжевельники ці, чи туї, тоді були липи. Тоді були липи, гарні липи. Липи знищили, отам вони далі, якщо йти назад до другого, то вони є. Посадили оце, не знаю, краще воно, не краще. Липи там за спиною виглядають дуже гарно. Ну от, Національний університет. Не зараз. Якось сіровато тут. Тут
керувати. Гуманітарно-педагогічний факультет і ректорат. Гуманітарно-педагогічний. Тоді, якщо пам'ятаєте, тут були всякі научні комунізми, історії КПСС. Теж такий здоровий, гарний був корпус на той час. І гарний тут був буфет чи столова. Ну так собі, він на той час був самим сучасним, мабуть. Штаб був, бачите? Штаб. Штаб повинен бути в лісі, в землянці, він тут був. Представляю, для німців мішень. Я забув додати, що тут якийсь юбілей. І це тут причепурили, мабуть, до того юбілею. Причепурили. Заснований 1898 році. Мої улюблені акації. Дивіться, яка величезна акація. Яка величезна і гарна. Як вони пахнуть? Я скажу, нічого в Києві краще не пахне, ніж акація. Нічого. Гордість, якийсь аромат, те, що з цього забрудненого міста тут перебиває акація. Акація надзвичайна. Ну, каштани теж гарні, дивіться. Це гордість Києва, каштани. Але вони не так пахнуть. Тобто вони взагалі не пахнуть. Акації супер. Передати не можу. Які гарні дерева. Вони ще тільки розпускаються, розумієте? Акації пізніше розпускаються це. Підходжу до четвертого корпусу. Цього не було. Всяких тут наліпили всяких. Книга знань НУБІП. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Ну, при всій повазі до Шевченка я не розумію це. Вчитесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ну, тут Шевченком я погоджуюсь. Щось готують, щось тут готують. Очередне свято чогось. Наставили декан лісового відділення, бачите, Олексєєв. Ще одна відмінність, бачите, наробили цих заборів, я не знаю, біля першого забор і біля от четвертого. Біля другого і третього заборів немає. Мені подобається більше без заборів. Це таке, як ферму загородили. Якийсь дуб. Дуб Вітовта. Дуб Вітовта. Напроти четвертого корпусу. Дуб Вітовта. Ідемо подивимося, ще які тут дуби. Четвертий корпус. Вже другий агробіологічний факультет, щось їх багато. Подивимось. Ну, давайте заглянемо. Що-що? Оце четвертий корпус. А що фотографувати можна? Я раз 5 років приїжджаю, бо тут вчився. Війна йде. Війна йде, йди собі в Бахмут і воюй. На жаль, дебілів тут додавалося. Тільки що напав на мене якийсь опецьок, як загашений. Чи він такий дурний. Тут нельзя фотографувати. У нас воєнне положення. Воєнне положення. Ви чуєте? Відчуваєте тут воєнне положення? Роблять, вон, бачите, флажки, фонтанчики, миють, прибирають. От, і ніхто тут в Бахмут не йде звідси. Сидять тут, і в них воєнне положення.
Ну, просто огидно слушати мерзоту. 10-й навчальний корпус. Ми коли вчились, його не було. Що тут таке? Ага. Його будували тоді. Економічний факультет, аграрний менеджмент, навчально-науковий інститут. Таке. Ну, сьогодні тут точно якесь мероприємство, 100 скільки там років. 100. Не пам'ятаю, 125 років в академії. То тут всі в вишиванках. Отаке. Оце була в нас спортивна кафедра, чи як вона цього там називалася, спортзал. А там далі військова кафедра. Не піду. Бо тут навіть дивляться скосо, коли я знімаю. Представляєте, це якась істерія ідіотів. Воєнний об'єкт. Цього теж не було. Ну, дивіться. Ді-ді-ді-ді-ді-ді. Сквер. Що тут було, я не пам'ятаю. В цьому сквері, ну, щось було. Стадіон. Зараз підійдемо до воєнної кафедри. Не арестують шпіона. От військова кафедра. Бачите? Пам'ятаєте? Це я не пам'ятаю, але щось теж було тут. Бачите, отам ззаді воєнна кафедра, а це от тут стадіон. Тут стадіон і був раніше. Ну, враховуючи, що тут великий юбілей, то ви самі розумієте, що тут, я так розумію, що вже неділю йде підготовка активна, все біляться. Я в нас люблять показуху. Оце зараз тут готовлять показуху. Спортзал. Сюди ми ходили на фіз. Все як було, так і лишилось. Точно все так. От. Все як було, так і лишилось. Абсолютно. Стадіончик. Ну, біпа. Лавки ще з наших часів лишилися, очевидно. На стадіоні лавки з Радянського Союзу. Ми любимо Нобіб. Це з боку, видно, на третій корпус, з боку стадіона. Я вам скажу, городили тут стадіон. Гарно, спортивний комплекс. Але там всередині нема нічого. Пустота. Так. Празнователі. Ну, піду до першого корпусу. Ботанічний сад. Заснований, бачите коли? Ботанічний сад заснований в 1928 році. Ого. Ну, логічно. Був інститут, став сад. Так. Навчально-науковий інститут. Ну, це ще до нього дійде черга. Дійде черга.
Отакий дерев'яний орел. Слава Богу, хоч одноголовий. А це, я думав, сова. Ну так, да, сова. Сова. Символ мудрості. І олень. Це символ українського народу. Ну, парк виглядає дуже пристойно. Дуже пристойно виглядає. Я йду по краю тут. І по краю він надзвичайно пристойний. Дерева які, бачите. Бук. А який велетенський каштан. Каштан велетенський. Велетенський каштан. Нарешті перший корпус. Нарешті перший корпус. Такий він. Давайте почнемо схеми. От він, бачите, перший корпус. Другий, третій, четвертий, десятий. Отаке. План, схема розташування. О, давайте підійдемо в кінці кінців до першого корпусу. Тай-да-ті-да-тат. Тай-да-та-ра-ті-да. Ра-та-тат. Та-та-та. Перший корпус. Іди.